Погляд преси на першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Банки у другому кварталі 2016-го зуміли вийти в площину прибутковості. Чимало з них отримали приплив депозитів фізосіб. Однак кредитні портфелі продовжують скорочуватися. Дедалі більше старих позик визнаються проблемними. Нові ж фінустанови видавати не поспішають. Півроку стабільного курсу вселило надію на відносно спокійну осінь. Але острах залишається. Чого очікувати від банків у вересні-січні? Експертні прогнози читайте у спеціальному випуску журналу «Деньги». За останній рік, за підрахунками «Власть денег», відкрилося не менше 10 нових великих виробництв по всій країні. Переважно це підприємства АПК. Це й не дивно, адже аграрна частка в експорті за цей час виросла в нас до 43%. Серед нових підприємств є і високотехнологічні виробництва. «Власть денег» у випуску представила топ-10 нових забудов. Хто і чому інвестує в Україну, дізнавайтеся з ділового щомісячника. У світовому рейтингу рівня освіти ОЕСР Україна торік посіла 38 місце. У рейтинг із 1000 кращих університетів Кваккарелі Сіменс увійшли 6 вітчизняних вишів. Вони посідають позиції від 421-ї й нижче. Більшість українців з вищою освітою працюють не за спеціальністю, а кожен третій по закінченні навчального закладу змінив фах. Всього в Україні майже 2 мільйони безробітних. Понад 80% із них – спеціалісти з вищою освітою. Чого не вистачає українській освіті, поцікавився журнал «Країна». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся з нами!